Ну, от, зустрілися з Олександром. Вони зробили мені пропозицію, від якої я не міг відмовитися, сказали, або ти з нами, або ми тебе да, знищимо. Дячний Олександру. Він такий скромна людина, але з ним краще не конфліктувати, а спокійно співпрацювати. І на сьогодні, я вам скажу так, може Петро Мусійович не знає, яка кількість боксерів в цьому році поступає, але я вам скажу, 13 кращих молодіжників Києва, і це збірники збірної команди України серед молоді, майстри спорту, 13 кращих сьогодні поступає в Київський університет будівництва і архітектури.